Під час обстрілів окупантами села Приморське 79-річна пенсіонерка Олена Тисячна разом з родиною знаходилася в будинку. Коли почав падати дах та посипалося скло з вікон у частині будівлі, всі побігли до підвалу. Настільки це щастя було, що це син не погиб. Буквально два шага він як одійшов і впав. Що воно впало, ми не знаємо. Чи снаряди, ми в цьому не розуміємо. Де він спав, диван у голок, оце все впало. Він хватив свого сина, вже гукає його, йдемо, Вітальчик, він в другій кімнаті спав. І його так вперед витолкав, і він побіг, а почали вилітати вікна. Вилетіло, стекло було страшне, три вікна з лутками. І він пішов по тих стеклах. А Олег за ним, а цей малий упав і розрізав ногу. Жінка каже, цей будинок вони з чоловіком будували 60 років власноруч. Зараз в пошкодженій частині хати немає світла, даху, вікон, меблів. Оце отут спав син, оце отут, оце стояв тако диван. От. І оце отут ось ковер. Оці вікна, бачите, все повилітало з лутками. Ось ось наша кухня, де ми зимою топимо котел. Ну тут, мабуть, світ у нас є. О, заходьте. Знаєте, цей холодильник оцей упав сюди і все побилося, воно все повипирало, все нарушилося. Воно, вроді, якби тебе кришу так все підняло і пустило. Олена Тисячна каже, частину будівельних матеріалів для даху їм виділила голова громади Ірина Кондратюк. Частину купили самі. Все в глині, потолок попадали, отакі щелі у стіни. І все, де димаря немає. Я ж кажу, ну, навіть я не знаю, як ми будемо все зимувати, поняття не маю, тому що, якщо дали нам буржуйку і бруся дали, і нам не вистачало, то не обертилася вона з удовольствием. Каже, все, що треба, беріть, все, щоб вам вистачило. Прийшли люди, сусіди, друзі, куми, допомогли накрити хату. Жінка каже, не знає, за який кошт ремонтуватимуть будинок, бо всі її родиною живуть на пенсії Олени Тисячної, оскільки син та невістка втратили через війну роботу. Попри це, для них зараз головне – перезимувати, захистити від подальшої руйнації дім. Маргарита Галіч, Суспільне, новини, Запоріжжя.